Сьогодні будемо боротися з аномальною спекою. Як будемо робити аеровану охолоджену каву? Цікаво? Цікаво. Аерована – це коли ми до кави додаємо повітря, за рахунок цього вона отримує більшу пінку, якщо ви мене розумієте, типу кислородний коктейль. Прикольно, прикольно, і може будь-яка кавомашина з ручним капучинатором, з автоматичним капучинатором. Будемо з автоматичним пробувати на Е8 машинці. Тож, як воно робиться? По-перше, ми собі готуємо еспресо, додаємо до нього льоду, потім замість молока підставляємо під трубочку і запускаємо пінення молока. Нашу цю охолоджену каву носик і капучинатор буде підтягувати, додавати до нього піни, і в результаті ми в оцей, тут у нас буде другий стаканчик, отримаємо каву аеровану. В принципі, це навіть може бути і корисно додатково корисно. Кава сама по собі корисний напій, це взагалі без питань. Тож давайте пробувати. Давайте ближче, що у нас тут. У нас тут Columbia Cold Central. От її будемо використовувати. Так, засипана в кавомашинку, еспресо налаштоване. Оп. І нам лишається що? Почати роботу. Єдине, що я вам рекомендую льоду. Тобто, я думаю, в кожного вдома є в морозилці блок для готування льоду, бо насправді капучинатор працює на охолодженому молоці. Тобто він просто буде погано пінити, якщо ми додамо гаряче. І, в принципі, він не розрахований на високу температуру. Тобто, та частина, яка пінить молоко, розрахована, та, яка захватує молоко, звісно, ні. Тож, нам лишається почати. Давайте. Цікаво. Тож, натискаємо еспресо. Кавомашина Е8, як всі сучасні Юра, починає догрівати систему, щоб нам приготувати максимально смачне еспресо. Це дуже гарно. Ми цього і хочемо. Так, пішов помол, і зараз ми будемо в нашу чашечку отримувати супер напій. Так, дивимося на цю красу, бо само по собі готування еспресо – це шедевр. Так, пішло, тонкі насичені струйки. І, до речі, одну чашечку я протестую, щоб ми для себе відчули різницю. Тож, насправді, цікаво, як воно буде по смаку. Так, готування завершено. Тест смаку. Звичайний еспресо з яскравою іскринкою, кислинкою. Просто вона звичайна лимонно-цитрусова. Потім вона трохи розчиняється, згладжуючи свій смак. Оце цікаво. Якщо ми робимо великий ковточок, до кави додає якась мигдальність. І кислинка, не дивлячись на те, що вона з першого ковточку така нав'язлива, вона досить швидко гасне. І каву загалом пити максимально приємно. Дуже цікава кава. І пахне приємно, але це класичний смак. Тобто, давайте, Cold Central – це просто кава, якщо ви полюбляєте, просто еспресо. Тобто його пити приємно, але яскравих барв тут не буде. Так, це ми з'ясували. Тепер ми робимо вже тестовий напій. Спочатку ми додамо льоду. Я б робив би 1 до 1. Робити буду, вибачайте, вже на око. Десь отак льод. І тепер переставляємо нашу Е8 і натискаємо все те саме готування еспресо. 45 мл, як і перша порція, що нам і треба було в точності повторити рецепт. Звісно, можливо використовувати кулю охолоджуючу, як в мене була. Так, є. Готово. Текло, якщо ви звернули увагу з одного носика, це знову ж таки гарний плюс Е8. А щоб прочистити носик, коли у вас таке стається, нічого дуже розбирати не треба. 2 гвинта знизу, знімається срібляста накладка, і там 2 носика. Зняли їх, прочистили щіточкою і ура! Дякуємо інженерам Юра за легке чищення кавових виходів. Ми готові вже. Виглядає це отак. На меню ми обираємо собі пінення молока. Єдине, що, можливо, треба буде зупинити, коли закінчується пінення. І гарно, звісно, після цього зняти
капучинатор і промити його, розібравши холодною водою. Бо залишки кави, вони будуть вам в майбутньому заважати трохи пінення молока, але це не точно. Так, пішло. І дивіться, наскільки висока піна. Єдине, що я готовий зупинятися. Все. І дивіться на цей прикол. Отак це виглядає. Дивимося, навіть досі пінка стоїть. Цікавий такий смак. Пінка наче додає повітряності цієї кави. Ну, звісно ж, вона не така гаряча, як наша еспресо перша. Кава стала м'якшою, бархатнішою. Сам смак став легшим. Тобто оця кислинка, яка була в еспресо, тут вона є, але вона легка-легка. І каву можна випити залпом. Не сказати, щоб це супер смачно, але цілі такої і не було. Якщо у вас юра, як в мене, та в принципі на будь-якій кавомашині, я б рекомендував би запустити продувку молочної системи. От, раз ми вже приготували цю каву, хай вона промиється і нічого там не залишається. Так, та кавка ще трохи простоїла. Профіль кави змінився 100%. От, додалась оця пінка-піненість. От. Як варіація напою для літа. Чом би і ні, може бути. Щось таке. Тож, якщо ви хочете спробувати цей рецепт, повний рекомендаціон, ця конкретна технологія зглажує смак кави. Якщо ви маєте якусь дуже настирну по смаку, а таке буває, то точно це допоможе її приглушити. І ви отримаєте цікаві відчуття, коли ви отримуєте пінку крема, яка разів в 5 більше, ніж вона повинна бути. То щось таке. Якщо цікаво, спробуйте. Як на мене, дуже літній напій. Додаємо льоду і отримуємо холодну вспінену каву. Майже нітро. То що так, дякую, до побачення.